Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина новини». У студії для вас працює Максим Калінчук. Бездоріжжя довело. Після зими буковинські дороги в жахливому стані. Майже 90% автошляхів потребують ремонту, кажуть комунальники. Ями становлять загрозу водіям і пішоходам. Сьогодні їм терпець урвався, через що пікетували Чернівецьку міську раду. Мирослав Солонар продовжує тему. Рідні дороги вони люблять настільки, що хочуть побачити в телевізійних новинах. Але це не через якість автошляхів. Машину вбиваємо, страшно вбиваємо, і лише на ремонти, на колеса. Виходить по 2-3 тисячі на слабенький жигульчик. А якщо на іномарку, то я собі не представляю, як люди платять. Тепер, коли потепліло, для автомобілістів чи не головна проблема – це ремонт доріг. Вулиця Сторожинецька перетворилася на бездоріжжя. Для того, аби об'їхати ями, нам доводиться з водієм їздити на першій передачі. Водії ледь розминаються один із одним, а деякі, щоб не потрапити в яму, виїжджають на зустрічну смугу. За декілька метрів звідси працюють ремонтники. Ну от, посмотрите, далі тут яму вже немає, тобто можна пролетіти далі, розумієте? Тяжело працюється. Машини, все, люди різні є. Хтось показує клас, хтось осуждає. Наскільки це ефективно, говорити не хочуть. Час покаже. Автомобілісти ж багатослівніші. Чесно кажучи, танкодром, а не дорога. Дістається за роботу комунальникам не лише в Чернівцях, а й в районах області. Там дороги в жалюгідному стані, кажуть водії маршруток. В районах то взагалі страхіті. Доріг немає. Де гравійка, ні грейдера, ні підсипки, нічого немає. От тільки що автобус від'їхав на Їжівці, то, що він раніше їхав, допустим, 15 хвилин, зараз він їде годину. Поремонтувати дороги принаймні у Чернівцях із цією вимогою обурені водії прийшли до ратуші. Мер повів активістів до сесійної зали, куди прийшли правоохоронці, дорожники та депутати. Департамент говорить, що ми бачимо необхідність зробити ту іншу дорогу. Депутати кажуть – ні. Водночас полісмени зобов'язані контролювати не лише правопорядок, а й якість дорожнього покриття, щоб уникнути ДТП. Якщо до нас є звернення, що є певна ділянка дороги, яка не відповідає, або яка аварійна, ми надаємо вимогу. Це те, що потрібно там встановити відповідні дорожні знаки, або провести ремонтні роботи, так? Потім ми це тримаємо на контролі. Якщо знаки встановлені і водій не дає ними вимогу, він мав би врахувати. Водії передали своє звернення міському голові, вимагали провести негайний ремонт та створити комісію, яка огляне всі дороги. Комунальники кажуть, реанімувати буковинські автошляхи почнуть з наступного тижня. У цю слідущу середу ми приступаємо до роботи бойового ремонту. Основні дороги, я вам сказав, які починаються. Вулиця Героїв Майдану, перша, одна бригада. Буде у нас працювати три бригади. Дві на місці, одна в Садгорі буде працювати. Після двогодинних дискусій пікетувальники розійшлися і пообіцяли, що будуть контролювати ремонт, а ні, то прийдуть знову. Мирослав Солонар, Володимир Дорож, телеканал «Буковина». Виконавчий комітет Чернівецької міської ради не прийняв рішення про підвищення ціни на проїзд у маршрутках. Пропозицію на підняття тарифу на розгляд виконкому вніс департамент ЖКГ. Окрім цього, як нам повідомив заступник міського голови Володимир Середюк, виконавчий комітет не схвалив підняття тарифу на технічне обслуговування ліфтів. Нагадаємо, 28 березня чернівецькі перевізники вимагали підвищити вартість проїзду у маршрутках до 5 гривень. А у разі невиконання вимоги обіцяли обмежити з наступного тижня рух транспорту у місті. За їх словами, машини їздитимуть лише вранці та увечері. На Хотинщині внаслідок ДТП загинула людина. Аварія сталася увечері 29 березня на околиці села Перебиківці Хотинського району. Їдучи сільською дорогою на автомобілі «Мерседес», 32-річний водій не впорався з керуванням і врізався в дерево. Від отриманих травм на місці пригоди загинув пасажир іномарки. Водій авто залишив автомобіль з мертвим товаришем і покинув місце аварії, не дочекавшись приїзду поліції. До правоохоронців водій прийшов уже вранці наступного дня. Пояснити, як сталося зіткнення, чоловік так і не зміг. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Поліція наразі встановлює причини автопригоди. Для з'ясування всіх обставин призначено низку експертиз. На даний час проводиться досудове розслідування. Нічна погоня від Чернівців до Заліщиків Тернопільської області. У ніч середи на четвер, як повідомляє прес-служба патрульної поліції Чернівецької області, приблизно о 23-й годині на вулиці Галицький шлях патрульні помітили автомобіль марки «Лексус».
Правоохоронці вирішили перевірити авто на наявність заборонених предметів. Поліцейські подали водієві сигнал про зупинку, але той не відреагував та пришвидшився. На виїзді з міста водій попрямував в напрямку Кіцманя. Тут до погоні приєднався інший екіпаж поліцейських. Зупинити автомобіль намагалися і на посту в селі Звенячин на кордоні з Тернопільською областю. Водій Лексуса, проігнорувавши вимоги поліцейських, зіткнувся із службовим автомобілем поліцейських, не зупинився і поїхав далі. У місті Заліщики Тернопільської області Лексус вдалося зупинити. У салоні авто перебували чоловік та жінка. Під час спілкування із ними у чоловіка помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Громадянин не заперечував, що вживав алкоголь. Однак версії, хто керував автомобілем, в нього було кілька. Водієм він називав ту жінку, яка була з ним, то говорив, що з ним була ще третя особа. В присутності свідків водій відмовився від проходження медичного огляду на стан сп'яніння. На громадянина склали протоколи, автомобіль евакуювали. Здобувати вищу освіту за новими правилами. Процес реформування розпочався 4 роки тому, та на студентів та абітурієнтів ще чекає цілий перелік нововведень. Які зміни вже запрацювали та на що очікувати? Деталі реформи вищої освіти роз'яснить моя колега. У рамках реформи вищої освіти з 2018 року для майбутніх студентів зменшиться кількість спеціальностей, на які вони можуть претендувати. Так, раніше абітурієнт мав можливість подати не більше 9 заяв у різні навчальні заклади на 5 спеціальностей. Зараз кількість заяв зменшилась до 7, а спеціальностей – до 4. Зміни чекатимуть і на тих, хто бажає вступити на магістратуру. Відтепер для студентів певних спеціальностей, аби здобути вищий освітній рівень, необхідно здати іспит у формі ЗНО. Ці діти, які захочуть поступати в магістратуру по спеціальностям – гуманітарні науки, соціальні та поведінкові науки, журналістика, сфера обслуговувань та міжнародні відносини – обов'язково здають іноземну мову в форматі ЗНО. А, звичайно, право та міжнародне право залишається, також здають ЗНО, іспити в форматі ЗНО і по іноземній мові, і по фаху. Зміняться умови вступу і для пільговиків. З 2018 року вони теж проходитимуть конкурс. Як це працюватиме? Серед усієї кількості бюджетних місць 10% надаються пільговикам. Потрапить на бюджет той, хто матиме більший рейтинговий бал. Ми перейшли на ту систему, що вищу освіту повинні здобувати тільки ті, хто дійсно має високі бали, прагнуть навчатися. Тому Міністерством освіти, по суті, не буде в правилах прийому вступу, немає такого поняття поза конкурсом, вступу на навчання поза конкурсом, як було, до прикладу, 2015 році. А ще студент сам має право обрати 25% предметів, які він вивчатиме. Так, у рамках нової реформи факультет регламентує два списки предметів. Один – обов'язковий до вивчення, другий – на вибір студента. Сама реформа вищої освіти також передбачала наблизити систему вищої освіти до західного формату. І це вже працює, це діє, просто воно дійсно, скажімо, з наступними роками, я думаю, що студенти будуть більше свідоміші, більше відпрацьовано, а що, який я предмет можу обирати, чому, за яким принципом. Щодо студентів технікумів, училищ та коледжів, віднині вони здаватимуть ЗНО з української мови та літератури після другого курсу. Марина Болечева, Сергій Трицяк, телеканал «Буковина». Лісівники Сторожинеччини отримали 5 нових трилювальних тракторів. Це 4 трактори МТЗ-892 «Білорус» та один МТЗ-1221 з більш потужним двигуном для доставки лісоматеріалів з лісосіки до місця їх завантаження на лісовози. Окрім цього, для тракторів придбали лебідки. За словами директора Сторожинецького лісгоспу Ігоря Беленчука, техніку придбали у лізинг. Вона замінить техніку, яка вичерпала свій ресурс, зазнала технічного зносу і потребувала значних фінансів на ремонти деталей. Сьогодні техпаспорти отримали машиністи-трактористи Їжівського, Верхньопетрівецького та Сторожинецького лісництв. У Чернівцях презентували 3 видання про буковинську писанку. Це комплект з 32 поштових листівок, велика ілюстрована книга, у якій представлено 2000 буковинських пасхальних яєць, та альбом буковинського дослідника, котрий присвятив життя колекціонуванню писанки. Більше розповість Дана Дзюба. Чи
знаєте ви, як виглядала буковинська писанка 100 років тому? І чи можливо, що писанка малювала себе сама? Ми отримали відповіді на ці запитання. Працівник Учбово-методичного центру культури Буковини Івана Стефюк називає ці книги унікальними. Каже, це перші видання про буковинські писанки з часу проголошення незалежності України. Сьогодні представлено писанкову колекцію Юрія Ференчука у книзі «Писанки наших бабусь». Також представлено писанкову колекцію людини, яка винайшла унікальний спосіб консервації писанок Михайло Фірчук. І ще одна унікальна колекція, видана у серії «Культурна спадщина», це приватна колекція писанок Миколи Шкрібляка. Ми відтворили обряд Рахманського Великодня. Унікальний обряд «Послання предкам», який дуже виразно засвідчує про те, що українець на різних етапах свого життя турбувався про душу. Микола Шкрібляк особисто знав буковинського етнографа Михайла Фірчука, котрий розробив метод консервації писанок. Він взяв струну із гітари, зігнув її так, щоб вона оперізувала впоперек яйце, зробив там, так мовити, два гачки. Там вставляв гумочку із піпетки, щоб регулювалося це коло. Потім писанку він здавлював, туди всовував шматочок леза і так розрізував навпіл, виймав все те, що було в писанці вміщено. Писанку дві половинки висушити, потім після висушування змащував клеєм ПВА обидві половинки, кладав докупи. Із звичайною резинкою навхрест стягував яйце, воно так залишалося на декілька днів, і коли воно падало з висоти метр на землю, яйце як легенький м'ячик підскакувало і не розбивалося. Карукована писанка, або така, що малює сама себе, збереглася до сьогодні на Буковині, стверджує Микола Шкрібляк. Її можна виготовити тільки за допомогою спеціального клею. Карук – це, ви знаєте, це клей. І такий спеціальний кістковий клей, і от коли писанка опускається у фарбу, створюються такі дива. Це характерна така технологія. Це може більше не писанка, а декороване яйце таким методом. Це як мальованка, швидше всього, виходить, фарбованка. Василь Бежинар розповідає, що вже багато років займається розписом писанок і дає майстер-класи. Окрім традиційних технік, спробував і сучасні. Дряпанка – це може бути обклеювання шкарлупи яйця зерном, тобто різними крупами, це буде називатися зернівкою, це може бути мальованка, це може бути травлення, коли яйце розписується воском, занурюється у оцет, і там, де немає воску, от ті частинки оцет роз'їдає, і воно досить має цікаву таку структуру. І дивимося, куди я маю направляти свій олівець, щоб з'єднати ці дві крапочки. Загалом під час заходу чернівчанам представили близько 1000 різновидів буковинських писанок. Дана Дзюба, Сергій Третяк, телеканал Буковина. 1 квітня світ відзначає День сміху. Традиційно у цей день люди вигадують різні жарти, тому ніхто не застрахований від розіграшу. Напередодні цього свята наші кореспонденти поспілкувалися з місцевим гумористом. Про особливість такого заняття і будні з постійними жартами – далі. Дивіться, які рейндж-ровери в Чернівцях, X5. То фігня, що вони на якихось неукраїнських номерках, але вони є. Люди хочуть жити чітко, і цю силу ніхто не зупинить. Може би я в мері йшов, як ви думаєте? Для Іллі Клима жоден день не минає без жартів. Працює чоловік коміком. Ну, сміх, мабуть, перш за все, то є такий, знаєте, смисл життя, який допомагає жити, вирішувати якісь питання. Бо в такому сумбурному нашому житті, ще якщо і не сміятися, то я думаю, можна взагалі поникнути в щось дурне.
Професійно займається гумором Ілля близько 16 років. Починав з КВН-у, далі брав участь у різних гумористичних шоу. Розповідає, жарти полюбляв з дитинства. Як казала мама, у тебе і так 50 грам крові, навірно, знаєте. По диплому і по професії, то я митник, хоча я себе там не бачу. Добрий день, флуйраж везем? Ні, все, отлично. Ну, тобто, там, де ти себе не бачиш, а тут в такому амплуа, мені кажеться, я себе чувствую як риба Уді. До речі, по гороскопу риба. Це є проблема нашої всього України. От. Коли дитинку віддали вчитися, воно проучилося, от так вложили тато з мамою тих бежені грошей, воно потім бере з тим дипломом і йде манікюр робити. І каже, то не має бути адвокатом. Комік каже, жарти вигадують життя, головне – бути спостережливим. А хто такий, як би сказати, спосіб життя? Треба знаходити в биту, який нас з'їдає, якісь такі маленькі, смішні штучки, дороги, політики, боже. Із командою Ілля вже сам проводить гумористичні шоу. З нами робиться щось дурне, і як показує практика, таке саме робиться з людьми, перед якими ми виступаємо. Нам воно ближче, ми родом, знаєте, з тих регіонів. Добрий день. Олексій Павлович, просто що я розповідаю? Перед виступом ви прописуєте сценарій до дрібне чи сподіваєтесь на експромт? Ні, просто коньяк. Оператор був шутка. Комік розповідає, найбільші гумористи у його житті – діти. Люди маленькі. От маленькі люди, вони непредсказуємі. І вони не наігрені, ти їм віриш. Порада всім – обминайте негативні ситуації, негативних людей. Вони не варті вашого часу, емоцій і сивини. Тому я в шапці. Психолог каже, сміх покращує настрій, допомагає краще виглядати і лікує. Кожного разу, якщо ви посміхаєтеся, то ваш організм розслаблюється. Отож, вам це дуже корисно для вашої нервової системи. Посмішка заразлива. Якщо ви йдете по вулиці і бачите, як назустріч вам йде дитина, яка дуже відверто і щиро посміхається, ви навіть не усвідомлюєте того, як починаєте посміхатися їй у відповідь, і за рахунок цього ваш же покращується настрій. І додає, посміхатися треба якнайчастіше, бо позитив розташовує до вас людей. Алла Подлясна, Володимир Дорош, Сергій Третяк, телеканал Буковина. Чернівецька обласна федерація баскетболу зорганізувала і провела семінар-практикум за участю фахівця з Ізраїлю. Його учасниками стали тренери-наставники і гравці юнацьких команд. Вже третій рік поспіль обласна федерація баскетболу системно проводить семінари-практикуми. Нинішній – особливості навчання техніки і тактики молодих гравців Ізраїлі. Колишній чернівчанин Гідеон Водовоз люб'язно відгукнувся на запрошення федерації і провів два практичні дні в Олімпії. Тренер ФІБА, член тренерської ради федерації баскетболу Ізраїлю, працював більше 40 років з командами різного віку. Дав на сьогоднішній день, як мені здається, досить цікавий матеріал. Саме новин в подачі тренувального процесу. Цікаві тактичні дії, які, думаю, що піднімуть рівень баскетболу в Чернівцях, ну і в області, звичайно. Саме головне, що він дає ті теми, які цікаві для тренерів, займаючихся спортивною составляючою дітей. Тобто це тренер, який дає як від азов, починаючи від самого простого і закінчуючи більш складним, тобто дітям, які попадають вже в більш вищі ешелони команди, там першої ліги, вищої ліги. Є система підготовки, дуже важлива в підготовці саме дітей. Це база, тобто від якої відталкується дорослий баскетбол. Попри насичений календарний змагальний графік буковинських команд, вдалося максимально залучити і тренерів, і наших юних гравців. Сезон виходить вже на фінішну пряму. В цьому сезоні в змаганнях чемпіонату України приймало участь 8 команд чернівців маленьких, це 2005-2006 роки народження. Приймає участь в чемпіонаті України 2001 рік народження, досить непогані результати, як для першого сезону. І, звичайно, доросла команда, перша ліга, вийшли в плей-офф, чекаємо на, думаємо, що досить непоганий результат. Цей семінар-практикум завершувався ігровим турніром команд 2005 року народження. Ігор Савчин, Назар Волошенюк, телеканал Буковина. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті buковина.tv. До зустрічі в ефірі.